Трофеї взяли, коли поверталися з волонтерської поїздки на Луганщину, розповідає Володимир Голоднюк. За його словами, їх окупанти залишили, тікаючи з села Красне на Чернігівщині. Були в бойовій частині, яка звільняла населений пункт. Населений пункт був зайнятий Російською Федерацією, військами Російської Федерації, але національність, переважно 90% складу бойового підрозділу, який цей населений пункт утримав, вони були тувинці. Тут є списки особового складу, тут є номера військових частин, багато учбових посібників, навіть цигарки російські. Оце є російські цигарки, а це є білоруські. На жаль, колишні наші брати-білоруси теж беруть в цьому участь, і цьому є підтвердження, тому що є їхні документи збитих бойовиків. Російської документації зібрали цілий ящик, каже Володимир Голоднюк. Тут видно, що це за ящик був, це якийсь комплект по вождінню, але в нього було складено не тільки засоби для водіння, тут ви бачите якісь жилетки, які використовувалися росіянами, якісь руководителю на учебному місці, якісь пов'язки, але тут були ще й бойовий устав. Бойовий устав артилерії, часть вторая, може є першим, Міністерство оборони Російської Федерації. Іменний список воєннослужащих. Ось бачите, це з цієї матерії, це їхня форма пошита, їхній скотч, який використовують вони як маркер на рукавах. Позначки, мабуть, для трафарети, можливо, якісь визначення робочих місць, учбові документи. Бо бачу замисел, де записувалося, ставилися задачі і правила їх виконання. Пам'ятка солдату при дійстві в зоні вооруженого конфлікту. Володимир Голоднюк показує трофей, який, за його словами, може слугувати не лише музейним експонатом. Він був новий запечатаний. Ми думали, що його можна буде адаптувати під потреби Збройних сил України. Ми хотіли розібратися. Це є переносне зарядне устройство для акумуляторів. Згідно формуляру, 46 типів акумуляторів воно може заряджати. Але ми перевірили у цьому списку жодного акумулятора, який би був використовувався в наших військах, на жаль, немає. Можливо, все ж таки, може автомобільні якісь акумулятори можна буде заряджати. Трофеї, які привезли з передової, мають розповісти правду про російсько-українську війну, каже Володимир Голоднюк. Сюди приходять дітки, яким ми розказуємо про наших героїв, про те, що йде жахлива війна. Зараз це вже бачать всі. Але пройде якийсь період, ми цю війну однозначно виграємо. І знову ж це все забудеться, я не хочу, щоб це забулося. От для цього я привожу ці речі в музей, і я буду це показувати дітям, наскільки мене хватить. Я буду розказувати і показувати, що Росія – наш ворог, щоб ніколи їм в голову не прийшло оце гасло Росії, що ми браття і друзі навіки. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.